казки. Доброго і казкового вечора маленьким і дорослим телеглядачам. Дівчаткам і хлопчикам, матусям і татусям, бабусям і дідусям. Всіх тих, хто полюбляє добру історію. В ефірі «Корнієві казки» та я їх ведучий, дядечко Корній. Всі полюбляють кошенят. Можна по пальцям перелічити людей, які відносяться до кошенят і кицьок байдуже. Сьогоднішня історія буде про одного котика. Ісак Кіпніс. Кошеня, що забуло, як просять їсти. Прокинулось якось вранці маленьке кошенятко і захотіло їсти. Побігло воно до господині, аж раптом забуло, як їсти просять. Заплакало кошенята і вибігло на двір. І там побачило гнідого коня. «Чого ти плачеш?» – питає його кінь. «Я плачу, бо дуже хочу їсти», – відказує кошеня. «Дуже хочу їсти, але забуло, як треба попросити». «Тільки й усього», – каже кінь. «То я тебе навчу, як це робити. Гукни «і-го-го-го-го», і тобі відразу ж покладуть їсти». «Та що ти? Кошенята не іржуть!» – ще гірше заплакало кошеня і побігло з двору. На вигоні воно зустріло рябу корову. «Чого ти так гірко плачеш?» – питає корова. «Плачу, бо забуло, як просити їсти, а я дуже голодне». «Подумаєш», – каже корова. «І варто через це плакати. Погукай і тобі відразу ж винесуть їсти». «Ой, ні, кошенята не мукають, вони говорять інакше». І кошеня побігло далі. Опинилося воно на полі, та й знову плаче. Почула вівця, запитала: «Чого плачеш, маленьке?» «Бо я голодне, а забуло, як просять їсти», – схлипнуло кошеня. «Ой, лихо», – каже вівця, – «ходи, я тебе навчу, ти тільки вимови «бе», і тобі відразу ж вкинуть їсти». «Ой, ні!» – скрикнуло кошеня. «Так тільки вівці кажуть, а кошенятка інакше». І воно побігло додому. Біля смітника клубилася біла курка. «Чого ти плачеш?» – запитала вона в кошеняти. «Бо хочу їсти і не вмію попросити», – поскаржилось воно. «Бі-бі-бі, бідолашна!» – поспівчувала курка. «А ти роззяв рота і зроби, як я. Пак-пак-пак-пак. І тобі відразу ж сипнуть їсти». «Та ти що? Кошенята не куткудачить», – залилося слізьми кошеня. «А як вони роблять? Я забуло». І воно побігло. Аж тут із хати вийшов чорний кіт і каже: «Тільки я тобі можу сказати, мурмяу, як треба голодному кошеняті просити їсти. Треба піти на кухню до господині, коли вона молоко цідить у глечики, і сказати їй «мурмяу». «Ой!» – зраділо кошеня. «І справді, так, просять їсти». І воно побігло на кухню, жалібно нявкаючи. «Мяу, мяу». Як побачила дівчинка, що кошеня таке голодне, то аж злякалася. «Біднесеньке, чого ж це ти цілий день мовчало, не нагадало мені, що хочеш їстеньки?» І маленька господиня налила кошеняті в мисочку молочка. Кошеня вихлептало молоко до краплиночки і вже більше ніколи не забуває, як по-котячому просять їсти. «Мяу», каже воно. «Мяу». З кошенятком все буде гаразд. Але якщо раптом ви почуєте, що ваше кошенятко, кицька або котик нявкають, згадайте цю казочку. Можливо, вони теж хочуть молочка або їстеньки. Мої маленькі телеглядачі, якщо ваші матусі або татусі жалібно нявкають, пожалійте їх, адже вони натомилися протягом дня. А якщо ваші дітоньки, я звертаюся вже до батьків, теж нявкають, побавтеся з ними. Адже дітям потрібна просто ваша увага. Ви можете взяти книжечку і почитати їм казочку або погратися в різні ігри.
А ще не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал, а також на нас у соціальних мережах. На добраніч вам, теплих, муркотливих снів. Бувайте!